Всім привіт! Вітаю на каналі. З вами Сергій Громко. І темою мого відео є соя, а саме вегетаційний період розвитку сої. Або по-іншому, фаза розвитку сої. Що ж таке вегетаційний період або фаза розвитку сої? По-простому, це життя рослини від посіву до збору врожаю. Основні фази вегетації сої є такими. Фаза сходів, фаза формування першого трилисника, фаза масової бутонізації, фаза цвітіння, фаза формування бобів, фаза наливу бобів, фаза дозрівання. І я б ще додав такі дві фази, як фаза підготовки зерна до посіву та фаза збору врожаю. І так, ми маємо 9 фаз розвитку сої, і вони є такими. Фаза підготовки зерна, фаза сходів, фаза формування першого трилисника, фаза масової бутонізації, фаза цвітіння, фаза формування бобів, фаза наливу бобів, фаза дозрівання та фаза збору врожаю. Зараз ми поговоримо про кожну з них. Що ж таке фаза підготовки зерна? Перед посівом сої потрібно насіння підготувати, тобто зерно обробити інокулянтом. Інокулянт – це є азотофіксуюча бактерія. Або якщо у вас соя не ГМО, то ще потрібно зерно протруїти. Таким чином ми підготували наше зерно, наше насіння до посіву. Все, перша фаза закінчена. Друга фаза – це фаза сходів. Це коли ми спостерігаємо перші появи нашої рослини. Нам потрібно дочекатися повного сходу рослин. І в цій фазі краще дати рослині стимулятор росту. Стимулятором росту може бути гумат калію. Це найпростіше та найдешевше. Це також для того, щоб додати тієї ж енергії рослин. Все, друга фаза закінчена. Третя фаза – це фаза формування першого трилисника. Тобто, з'явилися перші три листочки. І в цій фазі нам потрібно додати гербіцид. Гербіцид, наприклад, Roundup. В даному випадку ми вирощуємо сою генно-модифіковану, тобто ГМО. Вона є стійкою до гербіцидів. Якщо бур'яни через 2-3 тижні не знищені, то потрібно повторно внести гербіцид. І на цьому третя фаза закінчилась. Переходимо до наступної. Наступна четверта фаза – це фаза масової бутонізації. Дуже страшне слово – масова бутонізація. Масова бутонізація – це коли рослина має 3 або більше трилисника, тобто коли всі листочки повністю відкриті, рослина сформована. В цій фазі нам потрібно внести препарати від шкідників. Також було б добре додати гумат калію, карбамід, щоб рослина отримала більше енергії та азоту. На цьому четверта фаза закінчена. П'ята фаза – це фаза цвітіння. В даному періоді ми нічого не вносимо і ніяких дій з рослиною не робимо, відпочиваємо. Займаємося іншими справами. Шоста фаза – це фаза формування бобів. Тут ви повинні спостерігати перші стручки на стеблі. В даній фазі краще вносити такі препарати, як бор плюс молібден. Це для зав'язки стручка. Гумат калію для енергії і карбамід для азоту. Шоста фаза закінчилась. Переходимо до сьомої. Сьома фаза – це фаза наливу бобів. В цій фазі ви вже побачите повністю сформовані стручки та зерна в них. Ми знову вносимо бор плюс молібден. Це для наливу бобів. На цьому наша сьома фаза закінчена. Восьма фаза – це період дозрівання. В цьому періоді ми також ніяких робіт не проводимо. Дев'ята фаза – це період збору врожаю. Ми повинні бачити, що наша рослина, в даному випадку соя, повністю суха. Немає зелених листочків, тобто все поле одного кольору. Но тут краще ще не спішити приганяти комбайн. Візьміть декілька насінин, перевірте їх на вологість. Вологість повинна бути не більше 18%. Норма вологості, перевіреної на приладі, повинна становити 13%. Ну або спробуйте двома пальцями роздушити насінину. Якщо вона м'яка, збирати врожай шарам. Якщо вам важко її роздушити і насінина тверда, то можете сміло дзвонити комбайнеру. Ось я вам коротко розказав, що таке фаза розвитку або вегетаційний період сої. Якщо ви зацікавлені в більш точному посіві та обробітку даної культури, то вам потрібно вже читати літературу по даній рослині. І запам'ятайте, фази не мають конкретного часу.
ви повинні все бачити і контролювати самі. Наприклад, перші сходи зерна, тобто друга фаза, мала початися через 10 днів після посіву. Але все залежить від погодних умов. Тому вона може бути швидше або пізніше. І так з кожною фазою. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео. Всім па-па!